В Україні з'явиться ще один центр вдосконалення для реабілітологів. Там спеціалісти зможуть підвищити свою кваліфікацію. Від початку року Міністерство охорони здоров'я підписало меморандум про створення таких центрів із 6 медзакладами. Відбиті суглоби, пошкоджений слух, наслідки контузій, ну і, звичайно, періодично панічні атаки. У зоні бойових дій перебуває від самого початку повномасштабного вторгнення Росії, розповідає Орест. 9 місяців був у полоні, стан здоров'я суттєво погіршився. Чоловік звернувся до реабілітаційного центру в Києві. Чудові реабілітологи допомагають, хороший підхід, консультують на рахунок і фізичних вправ, і дихання, і відпочинку. Дуже багато корисних активностей, розважальні також програми для того, щоб психоемоційний стан знімати. У центрі психологічного здоров'я «Лісова поляна» нині на реабілітації 200 пацієнтів. Це здебільшого військові, які зазнали так званих невидимих поранень. Легка черепно-мозкова травма, ми сьогодні про це теж поговоримо, то, що ви часто чуєте як контузія, це є також невидиме поранення, але від дії вибухової хвилі. Вибухова хвиля пронизує людський мозок, залишає невидимі наслідки, які також є підступними, мають тривалі наслідки в майбутньому. Травмованим бійцям допомагають тут відновити і ментальне здоров'я, і фізичний стан. У центрі є зала фізичної терапії, кабінет психотерапії та когнітивних занять. Такі вправи проводяться спеціальною дошкою, вона от така, бачите, вона хитається. Вона не просто людині після контузії на ній стояти. Сьогодні керівництво закладу підписало меморандум із Міністерством охорони здоров'я про співпрацю. Тепер «Лісова поляна» стане не лише реабілітаційним, а й науковим центром загальнодержавного масштабу. У ньому можуть підвищити свою кваліфікацію реабілітологи з усієї країни. Розроблятимуть тут і нові методи реабілітації. Зросте і чимало місць для пацієнтів. Якість і підходи до фізичної реабілітації, до реабілітації в сфері охорони здоров'я в Україні сьогодні на рівні з топовими країнами. Вже як ми їздимо переймати досвід, так і до нас приїжджають в рамках міжнародного медичного партнерства команди для того, щоб подивитися, як ми реабілітуємо, які технології застосовуємо. Щоб допомогти якомога більшій кількості пацієнтів із психотравмами, «Лісова поляна» планує відкрити філії в інших регіонах країни. У центрі кажуть, передусім хочуть створити відділення в Одесі. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».